Вітаємо вас. Ми продовжуємо знайомити вас з керівництвом районів Черкаської області. І наразі у нас в студії з'явився новий гість. Ми вам його задоволенням представляємо. Це Іван Володимирович Гайдай, голова Драбівської районної державної адміністрації. Іване Володимировичу, перш за все, вітаємо вас з сьогоднішнім святом. Сьогодні Маковія, така Божа благодать. Я сподіваюся, в нас в студії теж. І наша розмова буде цікавою і приємною. Це я відчуваю. І не просто відчуваю, а продовжую насолоджуватися тією атмосферою, яку ви спричинили або створили для нашої роботи. Іване Володимировичу, зважаючи на те, що, власне, глядачі нашого телеканалу, можливо, не всі добре знають, власне, хто такий Іван Володимирович Гайдай, окрім того, що він є головою районної державної адміністрації, хотілося б почати з такої невеличкої візитки. Кілька слів про те, скільки ви працюєте на цій посаді, де ви працювали до цього, власне, і хотілося б почути про основну мету, коли ви прийшли на цю роботу, на цю посаду. Певна річ, ви бачили, якесь бачення своє було, як можна змінити життя в Драбівському районі. От таке велике питання. Будь ласка. На посаді я знаходжуся 7 місяців. Угу. Був призначений президентом. До цього я проходив, обіймав різні посади. За фахом і за спеціальністю я є військовий. Кадровий військовий, який закінчив училище, одну академію, другу академію, третю академію. Отримавши звання магістра державного управління, я перейшов працювати в державну виконавчу владу. Тобто був призначений головою державної адміністрації. В званні полковник, ступені проходження служби, заступник начальника головного управління Генерального штабу Збройних сил України. Іван Володимирович, тобто ви такий справжній полковник і зараз керуєте, командуєте на Драбівщині. Скажіть, будь ласка, яка, власне, основна сфера вашого впливу наразі і основний, скажімо так, предмет вашої турботи? Що найперше треба вирішити в Драбівському районі, щоб, власне, містяни відчули, влада в районі є? Це перше, зняти кригу недовіри, яка існувала, може, зараз існує, говорити не буду, скажуть за мене, ті, кого це торкається. Слідуючи, щоб люди повірили і зрозуміли, що приходять не тільки говорять, приходять щось діють. Діють в напрямку, перше, покращення або оновлення системи підходу і розуміння тих фахових позицій, які на те покладені. Перше, освіта, охорона здоров'я, дитячі навчальні заклади. А турбує більше всього населення – це дороги, інфраструктура, яка практично себе вже її використали до кінця. І вона вже просто не може знаходитися або відповідати тим вимогам, які на неї покладені. Слідуюче питання – це правильність і розуміння населення, що їх не обманюють ті орендарі, які беруть землю в користування і розраховуються, не розраховуються з тих чи інших питань. Або розраховуються не так, як то потрібно, так? Тобто, якусь подачку дали і вважають, що це все розрахунок відбувся. І це накладає такі відбитки, не тільки відбитки, залишає шрами у населення району. Ну і, власне, всі думають, що не говорять конкретно, що там той, там Іванов чи Петров винний, влада винна, правда? От така загальна така тенденція. Зрозуміло. Їхнє розуміння влада. Що вони вкладають це слово? От ти голова. Слово «голова», так, вони підрозуміють, відповідаю що… за все. Відповідаю за все. Іване Володимировичу, я розумію, що 7 місяців – це не дуже великий період, так, для того, щоб щось змінити кардинально. Але все-таки щось вдалося вже змінити, от, принаймні в регіоні от такому невеликому, я б сказала, як Драбівський район, у ставленні до влади теж в першу чергу. Дискусія невеликий, для Драбівського району якраз відносно. Чого? Драбівський район є другий по території за територією в Черкаській області, за Уманським. По населенню, так, да, він є не таким великим, ну, не більше 36 тисяч. За період управління або виконання обов'язків голови районної державної адміністрації, це перше, на що я покладав і на що я не сумнівався, а робив це перше створення команди. Зрозуміло, що за межі виконання своїх функціональних обов'язків не виходжу. Ну, команда, яка була, вона і зараз виконує обов'язки, ну, цілена на результати.
Це перше. Абсолютно відверто і щиро говорю. Ні одна посадова особа не була звільнена за якості, які не відповідають званню державного службовця. Тобто ви намагалися змінити стиль роботи команди, так? А не саму команду. Зрозуміло. Стиль і напрямок роботи – це першочергово. Угу. Команду міняти можна від бажання. Це не від того, що ти можеш. Це вже від слабкості. Якщо ти дозволяєш собі вигнати, кричати або говорити ті речі, які просто неможливо. Ну, не тільки слухати, ну і говорити, то це не є стиль керівництва. Стиль керівництва для цього, щоб управляти, треба мати знання, уміння і досвід. Якщо цього немає, один із факторів випадає. Результат, як правило, має... Погоджуюся з вами, тому що... Не той результат, який би ти хотів. Тому що толковий керівник завжди, скажімо так, в першу чергу підбирає собі команду, власне, за такі... Під себе, можна так сказати, люди, які йому приємні, які йому комфортні. Ну, але це тема для окремої розмови. Приємні, комфортні. Для команди виконавців це якраз той варіант, ну, небажаний варіант, коли під це. Професіоналізм так, в тій чи іншій галузі, так. Да. А комфорт створити – це тепличність. Це вже завдання керівника, Не комфорт, а робочі місця і можливість виконувати покладені обов'язки. Іване Володимировичу, ну, власне, дай Бог, щоб це вам вдалося. Отже, на що налаштовуєте свою команду? Як потрібно працювати зараз, нині, в непростих умовах, в яких знаходиться наша держава? От що головне? От який стиль, який принцип роботи цієї команди, яку ви створили? Якщо пригадали кінофільм «Офіцери», був один принцип. Роби, як я. Якщо не можеш робити... то не спонукай інших до тих неправомірних або неправильних дій, які приведуть до того результату, який не бажаний. В порядку розрядки. Це ж не значить, що всі з 5 годин ранку до 10 вечора мають бути, як ви на роботі, ні? Хто ж вам сказав, що я з 5? З 4. Так що ніхто нікого за лаштунки робочого часу не застосовує, тобто не застосовує, а не примушує робити. Робочий графік ні в кого не змінився. Угу. Підтвердження цьому – робота або співбесіди з тими керівниками, або головними спеціалістами, які виконують покладені обов'язки. Це основний кістяк, який підготовлений до їх виконання. Організаторські роботи включають в себе, це ж прийняття рішення, доведення і його контролю виконання, а також забезпечення, що є не більш... От військовий у вас відчувається. Якщо ви скажете... Копати звідси і до обіду, і все. Неправильне ваше розуміння. Я просто сказав принципи організації роботи, ви сказали копати. Слово копати мною не вживалося, а виконувати. Ні, я просто для розрядки ситуації, бо я відчуваю, що ви трошки хвилюєтеся. Все нормально? Хто ж вам сказав? Іване Володимировичу. Скажіть, будь ласка, власне, якщо говорити про те, що ви військовий, і зараз от такі є проблемні питання з мобілізацією. Я хотіла, щоб ви якось охарактеризували, як відбувається цей процес у ДРАБ в військовому районі, і, можливо, якісь ваші зауваження чи, можливо, поради іншим керівникам районів, як в цій ситуації у вас справи? Слово «мобілізація» накладає відбиток на ту чи іншу сферу діяльності, особливо на виробничу сферу діяльності. Mm-hmm. Тому що, як правило, йдуть... найбільш кваліфіковані, найбільш підготовлені спеціалісти. Враховуючи те, що район аграрний, трактористи, тобто механізатори, комбайнери, водії тих чи інших вантажних засобів, як правило, мобілізуються. Підпадають під мобілізацію. Так, підпадають. Зрозуміло, що є закон про бронювання тих чи інших робочих місць, які залишають, які будуть надавати можливість працювати в тилу, виконувати покладені завдання і забезпечувати наших бійців або військові формування, які знаходяться і виконують дуже-дуже поважну місію на Сході. Зрозуміло, це надає відпечаток. Приходиться відбиток, приходиться враховувати його. Слідуючим дуже-дуже цікавим, інтересним питанням є непідготовленість голів сільських, селищних рад до роботи в даній В даній ситуації. Вони настільки непідготовлені, настільки некомпетентні. Не готувалися, Іване Володимировичу. Тут можна зрозуміти. Досвіду відповідного немає. Навіть якби в них був досвід. Вибирають не за знаннями, не за вміннями, а за тих, хто більше розмовляє, хто більше обіцяє.
Тут питання вже до місцевих виборів, які скоро будемо переживати. Правильно, правильно. А далі освітній рівень. Ви можете назвати, що відповідно закону не вимагають освітній рівень. Вони освітній рівень... Різні є ситуації. Так, да, різні ситуації. Той, який треба давно-давно покращувати. Ну я, як ті пісні, вибери мене, вибери мене. От і вибрали. І після того, коли требуєш результат, слово мобілізація для нього, а це для чого? А це для чого? Це мені не потрібно. І так далі, і так далі. І на фоні цього вони питаються покращити свої місця. Що ж таке? А є такі голови сільських рад, які практично нівелюють роботу військового комісарів просто своїм ставленням, відношенням. От в разі необхідності вони виступають дуже-дуже великим прихильником того, що лучше, хай не мої. І це накладає дуже великий відбиток. В порівнянні з другими населеними пунктами, в населених пунктах є пройшло 6 хвиль мобілізації, а призваний тільки один. А вдруге, з такою ж кількістю населення, 28-30. Ви розумієте ставлення того чи іншого населення? Це населення. Є, скажімо так, рівень роботи, да, ставлення до роботи. Рівень роботи. А тепер на хвилі цього популізму вони попитаються знову війти і сказати, що ми добродії, що ми виконуємо, ми виконуємо, ми виконуємо. Що ви виконуєте? Зрозуміло, для тих, кого це дуже болюче, воно є знаком плюс, для тих патріотичних людей воно є знаком мінус. Для того, щоб відчути, треба самому відчути, що таке бойові дії. А також, якщо їх відправити на медичну комісію і просто, як патріотам, ті, які представляють громаду, дати можливість, за бажанням просто, так, пройти, ті, хто хоче воювати, є люди, які хочуть відстоювати, скажімо так, не воювати, а відстоювати і виконувати задачі. Виконувати по військовий захист, обов'язок. Да, так. По захисту території і утримання цілісність території. Ті будуть, а ті, які являються популістами, які питаються так, розказати... Так, толку від них буде мало, зрозуміла ситуація. Да. Ви, як людина військова, можете це сказати не що толку. Мобілізація вплинула на всі сфери. Ясно. На всі сфери. І воно, як правило, проявилося... Вже просто покрилося ржавчиною. Так. Іване Володимировичу, ну будемо, скажімо так, вірити і сподіватися, що скоро ця частина нашої роботи, скажімо так, залишиться десь там в історії, а будемо, повертаємося до більш мирного такого сьогодення. От ви вже сказали, що Драбівщина – це аграрний регіон, так? Так. Якісь можна вже підсумкові результати сьогодні сказати про жнивну кампанію, про взагалі про показники в тваринництві і над чим збираєтеся найближчим часом працювати, можливо, по залученню інвесторів, от щось є втішне, чим можна похвалитися. О, дозвольте. Дозвольте похвалитися. Да, будь ласка. В даній ситуації Драбівський район є аграрним в повному розумінні даного слова. Земля чорнозем залягає на глибину 80-90 сантиметрів. Тобто дуже сприятливі умови дуже, для ведення сільського господарства. Дуже сприятливі умови. Практично перепад підйомів і спусків практично нівельований. Територія рівна. Дозволяє вирощувати всі зернові культури, які ми знаємо, вчили, і які аграрна наука нам дає можливість отримати. Ну, зрозуміло, крім тих, які знаходяться в Африці. На даний період часу закінчилися збір ранніх зернових. Середній урожай зернових по району становить 48,2. Цей показник дає можливість оптимістично дивитися на ті плани, які були побудовані перед началом посівної, тобто в зимовий період. Це дає можливість впевненістю дивитися і чесно, відверто сказати, да, результат є. Ну, це перший етап. Це всього-навсього 8% складових всього зернового комплексу або збору урожаю. Попереду у нас збір соняшника, кукурудзи, сої. Теж сподіваєтеся отримати непоганий результат, я так розумію? Не просто сподіваюся, а працюємо над цим. Сподіватися мало, треба працювати. Є великі зернові компанії, які працюють на території району. Працюють на території району. Називати не буду
з тих міркувань. Ви ж розумієте, що таке зернові компанії. Якщо ви приведете аналогії, що є зернові компанії на світовому ринку і працюють, крім Аргентини, то це буде правильно. А якщо їх немає, то вони є як показник на Україні. Це дає можливість їм дуже-дуже-дуже ефективно вести. Раз. Отримувати хороші врожаї. Ну, не всі цим займаються, питаються якось маневрувати між хорошим і дуже хорошим. Слідуючи, я б хотів би і бажав, щоб такі компанії, в яких статуті записано, що тільки вирощування зернових, щоб покладали на себе і другі функції, а іменно розвиток тваринництва, як великої рогатої худоби, так курей, вівці. Це і робочі місця, скажімо так, і основа сільського господарства, власне, тваринництва. Так. Цього ні. Говорить, записано – ні. Записано – ми так і будемо дотримувати. Зрозуміло, період часу посіяв, зібрав і результат. Перше – це вимагає робочі місця. Люди практично їдуть в пошуках свого місця, свого робочого місця, для того, щоб вижити. З населенням, ну, такі населені пункти, в якому населення до 1000 працевлаштовано 25 чоловік. Виявляєте, відсоток який. Для них це байдуже. Вони дивляться на це, виконуючи свої або дотримуючи своїх інтересів. Всі остальні залишаються за межею доступу до робочих місць, до отримання зарплати. За межею бідності, фактично, тому що, ну, що виросте. Слово «за межею бідності» не можна вводити, тому що межа бідності. А просто залишаються без засобів існування для того, щоб заробити. Це накладає дуже-дуже-дуже великий. І скільки б з ними не розмовляли, з керівництвом, скільки б не розмовляли, вони настоюють налаштовані підтримати іменно зернову форму виробництва. Це дуже-дуже-дуже. Слідуюче питання, яке накладається, ці великі компанії, дані великі компанії, вони залишаються не вмонтовані в район, по причині. Як гості, так? Прийшли? Як гості, приїхав, і поїхав. Зібрав, поїхав. Не зареєстровані в районі податки. Це так кількість подати. Це глобальна проблема. Так, глобальне питання. Скільки б не зверталися, вони все одно не зможуть зробити. Тому що інтереси району і їхні інтереси, вони, як правило, не пересікаються, вони йдуть паралельно. Ми в районі, ми отримали результат, даже не сказавши, інколи не сказавши тим чи іншим людям. Дякую. Дякую, добросовісно покинули. Накладай ще один відбиток. Ті дороги, які були відбудовані або розбудовані, вся та інфраструктура, вона приходить в негодність завдяки діям даних господарів. Розбили. Що таке дорога по технічних умовах, яка була налаштована на перевезення вантажу не більше 5-7 на нагрузки? Ну, ось зараз іде 40-60. Хіба вона витримає? Да ні, не витримає. І натомість небажання вкладати, скажімо так, у відновлення. А він говорить, я сплатив податки і все. І далі що? Ну, заклишиться час, закінчиться його, він просто відійде. Що залишає за себе? Руїни. Руїни в якому плані? Не руїни на території, а руїни інфраструктури. Він просто зруйнував її. Максимальний прибуток для себе взяв, натомість залишив руїни в районі. Я б хотів би озвучити не тільки своє бачення, а бачення жителів району. Перше, не такі великі кошти треба для того, щоб відбудувати інфраструктуру. Помірні кошти. Я говорю, не кошти загальні, а кошти для того, щоб взяти. Для того, щоб відбудувати інфраструктуру, треба від 3 до 5% від собівартості виробленої продукції надати на ремонт доріг, або відновлення, або капітальний ремонт. Це невеликі кошти. Це 130-150 гривень з тонни збіжжя, і ми отримаємо результат за півтора року. Всі ті 791 кілометр місцевих комунальних доріг можна відремонтувати. Ну, для цього треба мати бажання, мати стимул. Стимул який? Це не той, який індійці катаються на слонах і розкажуть, що вони стимулом управляють. Ні. Стимул для бажання, для роботи, подальшої роботи в даному населеному пункті або на даній території. Цього я не виявив. По крайній мірі, було зібрання, просив, приходили, говорили, результат. Вони більше затратять коштів на ремонт їхньої дорогої техніки, чим на ремонт
даного... Бачите, треба змінювати взагалі підхід до цієї ситуації і не лише на території Драбівського району. Я так розумію, так, що це торкається всіх. За два роки можна змінити і можна зробити дороги. Ну, принаймні, дуже... краще, ніж зараз є, це однозначно. Не просто краще, які будуть відповідати тим стандартам, куди ми хочемо і дуже-дуже впевнено мандруємо. Залишається фактично одна хвилина до завершення нашої розмови. Я думаю, що мешканцям Драбівщини в першу чергу було приємно вас слухати і бачити. І хотілося б, щоб ви на завершення висловили кілька слів, я сподіваюся, оптимістичних, для тих, хто вірить в те, що ви зробите те, що обіцяли. Це є ті слова, які говорять, тепер треба діяти. Менше говорити, більше діяти, щоб слово не розходилося з ділом. Хватить чванства, верхоглядства, хватить нерозуміння. Треба спуститися на своє робоче місце, взяти той інструмент, який передбачає посадова інструкція або робоче місце, і зробити перший крок. Крок небайдужості, незверсневості, безчванства. До всіх звертаюся, до всього населення Драбівщини. Друзі, у нас є можливість відновити довіру, дати можливість гідно прожити вік свій для похилого віку. Молоді дати можливість гідно отримати достойну освіту і впевнено крокувати в майбутнє. Все це в наших руках. Ми можемо його зробити, не дивлячись ні на ті події, які відбуваються, буремні або революційні події. Все залежить від нас. Вірте, не розчаровуйтесь. Іван Володимирович, хочеться сказати слава Україні, її героям. Шановні телеглядачі, я нагадую, що сьогодні у програмі «У фокусі подій» ви знайомилися з керівниками районів області. Наразі ми спілкувалися з Іваном Володимировичем Гайдаєм. Він є головою Драбівської районної державної адміністрації. Дякуємо, що слухали і дивилися нас. А вам, Іване Володимировичу, здійснення всіх ваших амбітних планів. На все вам добре.